Прогноз погоди на 4 серпня – четвер. Схід сонця о 5 годині 34 хвилини, захід о 20 годині 21 хвилині. Місяць у Леві та Діві, йде третя місячна доба. За народним календарем 4 серпня відзначається День Святої Мироносиці Рівноапостольної Марії Магдалини. З давніх-давен остерігаються у цей день робити польові роботи. Градом поб'є, грозою уб'є, тому що цей день часто буває громовим. Наші пращури помітили, якщо у цей день грім гримить безперервно, то буде град. А ось якою буде погода 4 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області на нас чекає ясна сонячна погода. Без опадів. Вітер північний 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 32%. В Миколаєві нічна температура досягне 20 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 30 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 21 градуси вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 28-30 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!